З липня банки почнуть автоматично списувати борги з рахунків боржників навіть без їхнього відома. Мін'юст розширив процедуру автоматичного арешту рахунків боржників. Тобто не пізніше липня близько 2 мільйонів українців, які зараз мають борги, зможуть попасти під автоматичне списання в коштів. Як це буде відбуватися та чи можна цього уникнути? Про це ми зараз поговоримо із нашим гостем Ярослав Чайковський, доцент кафедри банківського бізнесу Західноукраїнського національного університету. У нас в гостях. Я вас вітаю. Трошки більш детально про сам механізм і саму суть стягнення, як це буде відбуватися, про ці зміни, які, в принципі, вони поступово ми йшли до цього, правильно? Але зараз з липня може бути більш, скажімо так, радикалізація їхня. Так, добрий вечір. Ну, хочу почати з того, що, перше, якщо є рішення суду і воно не виконується, тоді якраз вступають в роботу вже органи виконавчої служби. За даними органів виконавчої служби, у 2020 році, коли державні виконавці, приватні виконавці зверталися саме до банківських установ надати інформацію щодо наявності рахунків і коштів на цих рахунків боржників. Тобто, переважно це було раніше пов'язано з злісними неплатниками аліментів, правильно? Які десь боргували виплату аліментів, і тоді через рішення суду виконавці могли стягнути з них цей борг. В тому числі і так. Але банки надавали інформацію, але таку загальну. Тобто, керуючись банківською таємницею, і давали просто, що рахунок відкритий, але залишку коштів не вистачає для виконання цього рішення. Угу. Це перше. По-друге, виконавці зверталися за допомогою не електронних документів, а паперових носіїв, тобто через Укрпошту. І це затягувало процес повідомлення банківських установ і щодо прохання надати дану інформацію. І в Україні 73 банківські установи, і якраз органи виконавчої служби зверталися не до всіх банків, і особи, які були боржниками, вони якраз могли користуватися цими коштами. І тоді Національний банк України буквально в лютому, 12 лютого, приймає зміни до своєї постанови. Це план, такий порядок захисту, зберігання, використання та банківської таємниці. І згідно цієї постанови, банки зобов'язані надавати детальну інформацію органам виконавчої служби. Зокрема, тобто він звузив банківську таємницю, скажімо так, вона тепер не повністю всі дані захищає, а більше дає даних, які можна сказати так, тому що тепер банки мають повідомляти про наявність рахунків, про номера цих рахунків і про залишки коштів. Тобто вже органи виконавчої служби знають інформацію і можуть планувати свою роботу. Тобто, звертаючись до банківських установ, вони тепер знають про наявність коштів на рахунках боржників. Давайте зараз поговоримо про людей, яких це може стосуватися. Тобто ми якось так узагальнили про те, що говориться про людей, які мають борги, але не йде мова лише про людей, які брали кредит в банку і, звичайно, зрозуміло, що в них є, наприклад, борг перед банком. Йдеться і про людей, які, для прикладу, мають борги за комунальні послуги. Я вже згадувала за борги за сплату аліментів, або, наприклад, вчинивши порушення правил дорожнього руху, не сплативши штраф, виходить, є борг. Тобто в цих всіх людей, в цих категоріях, він може, цей борг, автоматично бути списаний з рахунку, правильно? Банківського. Перед тим, як перейти до відповіді на ваше запитання, хочу ще зупинитись на іншому юридичному документі. Це Міністерство юстиції змінило порядок автоматизації арешту коштів на рахунку боржників. Тепер ця процедура буде здійснюватися автоматично. Тільки що я казав, це паперові документи, а тепер буде автоматично. І в Україні є єдиний реєстр боржників. Перше. І друге, в Україні... До речі, в цьому реєстрі зараз, як я вже сказала, близько 2 мільйонів українців, і боргують вони щонайменше 5 мільйонів гривень. Тобто 5 мільйонів гривень в них автоматично може бути стягнено за цією процедурою. Так, 5,5 мільйонів гривень. З них 1,5 мільйона, це перше, це несплата податків або інших обов'язкових платежів держави. Далі більше 1 мільйона, це 1 400 000, це на другому місці, це невиплата, несплата кредитів,
і процентів за кредитом. На третьому місці це порушення правил дорожнього руху. На четвертому місці це вже менше мільйона, це виконання адміністративних правопорушень. І на п'ятому місці це комунальні платежі. І тільки на шостому місці, як ви казали, це несплата аліментів. Ну, з комунальними платежами це трохи болюче, як на мене, питання буде для українців, оскільки ми розуміємо, що бувають люди в важких обставинах, коли вони не можуть оплатити комунальні послуги, якщо це, для прикладу, чи пенсіонери, чи сім'я, яка в тимчасово у скруті. Тобто, якщо з них знімуть кошти з їхніх рахунків, вони, по суті, не будуть мати за що жити взагалі. Тобто, цей момент може бути дуже болючий для українців. Ну, це навіть окреме питання, це такий соціальний захист тоді. Тут і, але має бути якраз та процедура застосована автоматичного списання заборгованості з боржників, які включені в єдиний реєстр боржників. Тобто, якщо люди дійсно включені і є неплатниками, то значить до них буде застосований оцей механізм. А наскільки прописаний детально цей механізм? Хочеться, щоб ви, як фахівець, сказали, чи передбачено там всі детальні моменти? Ну, якраз я тільки що згадував порядок арешту коштів за рахунками боржників в банківських установах, і цей механізм передбачає таку автоматизовану тепер процедуру зняття цих коштів, арешту коштів і зняття. Перше, це органи виконавчої служби звертаються до банківських установ через автоматизовану систему виконання проваджень в електронному вигляді і звертаються щодо інформації наявності рахунків боржників і коштів на цих рахунках. Банки на протязі однієї години повинні надати вже інформацію, те, що ми казали з вами про банківську таємницю, і про наявність рахунків, і про номера рахунків, реквізити рахунків, і про залишок коштів на цих рахунках. Далі третій крок – це орган виконавчої служби, тобто державний виконавець чи приватний виконавець, тепер звертається в банк, знову ж таки, через ту автоматизовану систему виконання проваджень щодо арешту цих рахунків. І банківська установа арештовує ці рахунки і повідомляє, знову ж таки, орган виконавчої служби. Тепер орган виконавчої служби виписує платіжні вимоги, а на основі платіжних вимог банк списує кошти і перераховує рахунок на рахунок органу виконавчої служби, який потім перераховує ці кошти на рахунок стягувача. Ну, зараз звучить дуже складно, багато процедурно, скажімо так, але взагалі в реальності це все дуже швидко відбувається, наскільки я розумію. Так, так, це якраз в онлайн-режимі. Буквально це запрос до банківської установи через автоматизовану систему про наявність рахунків. Зразу ж таки, отримуючи інформацію, формує орган виконавчої служби виконавчу постанову про арешт цих коштів. І потім на підставі фінансових документів, які, знову ж таки, орган виконавчої служби виписує, кошти списуються з рахунку боржників. Чи передбачений якийсь механізм оскарження якогось такого автоматичного зняття? От, наприклад, в людини зняли кошти за те, що вона не проплатила штраф за якесь порушення, але ми розуміємо, що, наприклад, порушення могла вчинити людина, яка не сиділа в цьому автомобілі, просто автомобіль зареєстрований на цю людину, і, відповідно, їй на рахунок прийшов цей штраф, і з неї знялися кошти. Звичайно, такий механізм передбачений. Ну, перше, хочу доповнити ваше ще запитання, що якщо є рішення суду, то, звичайно, боржник має бути повідомлений і знати, що був суд, є рішення суду, що він є боржником і має... Але не завжди виходить так, що людина знає про якесь рішення суду і що взагалі суд відбувався. Ну, так в реальності відбувається. Це ми якраз кажемо про, наприклад, сплату штрафів за порушення правил дорожнього руху. Наприклад, радіолокатор сфотографував порушення, чи, наприклад, патрульна служба сфотографувала і виписала якраз постанову на сплату штрафу за порушення правил дорожнього руху. І ця постанова висилається за місцем реєстрації власника транспортного засобу. Власне. Так. І, до речі, власник транспортного засобу може не отримати цю постанову, тому що він може не проживати за даним місцем реєстрації. Тоді Національна поліція буде звертатися
чи патрульна поліція буде звертатися до органу виконавчої служби, який знову ж таки буде повідомляти ту особу, і вона знову ж таки може бути не повідомлення про якраз... Тобто в результаті що вона отримає? З неї кошти просто знімуть. І що в такому випадку людина може зробити? Куди звертатися? Куди оскаржувати? Ну, якщо людина бачить, що кошти списані неправильно, на його погляд, він звертається в суд. Звичайно, тут треба, щоб пройшов період і виграти цей суд, і доказати, що... Це може бути довга процедура, так, мені здається, так, що не кожна людина захоче звертатися в суд. Так, так. І тому обов'язково орган виконавчої служби виписує документи, які на підставі законодавчого нормативних документів. Тобто або рішення суду, або нормативних виконавчих написів нотаріусів, або інші органи відповідно до чинного законодавства. І несе за це відповідальність. Окрім цього, аби такий механізм повноцінно працював, наскільки я розумію, банки, а в нас їх в Україні 73, якщо не помиляюся, мають під'єднатися відповідно до системи цього автоматичного зняття коштів. Станом на зараз, за даними Open Data Bot, підключено 7 банків. Це Таксомбанк, Приватбанк, Універсалбанк, тощо Монобанк, Оксібанк, Банк Восток, Індастріалбанк і Прокредитбанк. Але найближчим часом до них ще приєднаються додатково банки. Загалом буде 62 підключено, правильно? Так, дійсно, автоматизована система виконавчого провадження вже працює 2 роки. І тут є досвід якраз роботи з боржниками, як ви казали, неплатниками аліментів. Угу. Перший є досвід. І з самого початку в цій системі працює Приватбанк. І зараз, як ви сказали, 7 банків, а 44 банки зараз тестуються, щоб використовувати дану систему, а 11 банків це здійснюють консультування. І найближчим часом, якраз до 6 липня, коли цей механізм вже задіє до всіх видів боржників, то буде 62 банки 73. Але банки самі мають бути зацікавлені, тому що вони є кредиторами. Питання, чому? Дуже цікаво. Оскільки я намагаюся забігти трохи наперед і зрозуміти, які можуть бути наслідки. Тобто людина, розуміючи, що в неї можуть автоматично списати кошти, подумає, а чи мені взагалі зберігати кошти на рахунку? Ну, це, і від того банки будуть страждати, від того, що люди не довіряють їм, правильно? Це, так, це актуальне питання і важливе питання, тому що дійсно тут є свої переваги даного механізму і свої недоліки. Перше, от якщо ви сказали недоліки, це зменшиться довіра до банківських основ. Це перше. І люди, знаючи, що вони є в списку, єдиному реєстрі боржників, можуть знімати кошти з рахунків, на які може бути укладений арешт, і тоді перетворюєте безготівку в готівку. І збільшуються розрахунки якраз готівковими, а ми знаємо, що переваги є безготівкових розрахунків. Які ще ви бачите недоліки і чи ризики пов'язані з такими змінами? Ну, я вже казав, що тут є і переваги, і недоліки. Наприклад, бачу більше, може, переваг. Угу. Якщо на початку 2020 року було в боргах 3,8 мільйони гривень, ви зараз сказали 5,5 мільйона гривень – це боргів за невчасну сплату одержаних послуг. І зросла сума. Але як ми бачимо, що використовуючи досвід автоматизації арешту і списання коштів з рахунків неплатників аліментів, вони аж на 6-му місці. На мою думку, буде тепер знижуватись питома вага кожного елемента, ну і сума боргів за невчасне виконання своїх зобов'язань. Ми так говорили попередньо про те, що з липня стартують такі зміни. Чи може бути таке, що вони будуть відтерміновані, або чи можуть вони бути переглянуті і в сторону оптимізації, вийшовши на зустріч людей, все-таки врахувавши оці моменти, про які ми проговорили? Ну, я не думаю, що буде відтермінування, тому що механізм вже діє 2 роки щодо якраз несплати аліментів, а тепер цей механізм буде задійний з липня якраз до всіх видів боргу. Зокрема, щодо сплати податків, виконання зобов'язань за кредитними договорами і сплати відсотків, за сплату штрафів за порушення правил дорожнього руху, комунальних платежів і так далі. Тобто до таких боржників буде вже за
застосований, як ми казали, не паперовий документообіг, а електронна система. Це і є переваги, до речі, для банківських установ. В них буде електронний вестися документообіг. Тут зменшиться навантаження на банківських працівників. І вони також, як кредитори, зацікавлені, щоб позичальників вчасно погасали свої боргові зобов'язання. Ще питання стосовно повідомлення банків про те, що в них може бути списаний, в людини може з рахунку бути списаний борг. Чи будуть такі повідомлення і в якому вигляді банк чи зобов'язаний він повідомляти? Чи навпаки, ми знаємо випадки, коли деякі банки не повідомляють, наприклад, про те, що в людини є незакритий рахунок там 50 гривень, в результаті ростуть відсотки і людині набігає якась сума там за 10 років. І людина навіть не усвідомлювала, що так. Так. Ну, це якраз вже якщо погашення боргів, і позичальник якраз не знає, і тут нараховуються якраз відсоткові ставки. В даному випадку укладається угода про відкриття рахунку між банком і клієнтом. Банк в цьому договорі може передбачати повідомлення клієнта, що надходять на його рахунок, наприклад, платіжні вимоги щодо безакцептного, тобто без згоди клієнта, зняття грошових коштів. Може його повідомляти. Або в цьому договорі записано, що він може повідомляти клієнта після списання грошових коштів. Але не зобов'язаний цього робити. Якщо в договорі передбачений, то він не зобов'язаний це робити. Тобто, по суті, так намагаюся зараз підсумувати, яким чином, що ми можемо порадити людям? В першу чергу зрозуміти, дізнатися, чи банк, в якому людина тримає свій рахунок, повідомить в разі чого про те, що може бути списаний борг. Правильно чи ні? Так. Ну, перше, тут мені дуже приємно, що ми якраз про це мову про зняття грошових коштів без згоди платників розглядаємо. Це як фінансова грамотність, це і як права обізнаність громадян. Перше, вони мають, якщо укладають договір з банком на відкриття рахунків, передбачити повідомлення боргів про повідомлення банком клієнта про наявність і рух коштів по рахунку. Якщо клієнт має, наприклад, мобільний телефон і в нього є додаток до цього банку, по цьому рахунку, він може в будь-який час подивитися і взнати дії банку щодо списання грошових коштів. Угу. Хочеться закінчити чимось позитивним. Все-таки в сфері кредитів, якихось законодавчих змін є і певні позитивні зрушення. Нещодавно президент підписав закон про унормування роботи колекторських компаній. Вони тепер не повинні так сильно давити і оцей психологічний тиск також припинити, тобто буде певне регулювання також через Нацбанк. Також сьогодні президент підписав низку законів щодо захисту українців, які мають борги, пов'язані з іноземною валютою. Чи, можливо, я ще щось пропустила? Є якісь ще позитивні зміни, чи для їхнього балансу є вже й негативні? Ну, більше позитивних змін. Дійсно, права база діяльності банківських установ щодо і іпотечного кредитування, щодо виданих раніше кредитів в іноземній валюті унормовується, налагоджується. І я думаю, як покращується нормативна база, це крок Україні в правовому руслі. От єдине, все-таки мене хвилює, це комунальні борги, тому що їх загалом в українців близько 80 мільярдів, і якщо так просто автоматично вони будуть списуватися з рахунків українців, то я так думаю, що це буде дуже неприємно для людей. Хіба все-таки ви кажете, що це має бути за рішенням суду, тобто людина фінансово грамотна буде стежити трохи за тим, чи не перебуває її справа в суді, правильно, або вчасно погашати борги? Так, так. Що ж, я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, у нас в гостях сьогодні був Ярослав Чайковський, доцент кафедри банківського бізнесу Західноукраїнського національного університету.